Вони вклали десятки тисяч доларів, але ключі від своїх квартир так і не отримали. Все це про харків'яни, які вже більше 10 років чекають на завершення будівництва житлового дому по вулиці Героїв Сталінграду 163-167. Лично наша семья вложила порядка 65 тысяч долларов еще в 2011 году с обещанием достройки в 2014 окончания строительства. На сегодняшний момент прошло уже 10 лет, перспектив достройки нету. Кроме того, что нас больше всего волнует и самое такое критичное, это объект незавершенного строительства считается. За ним право собственности зарегистрировала ТОВСНЕК, с которым взаимоотношений юридически у пайщиков нету. Лично у нас взаимоотношения были с СК и ЖБК «Перспектива». Вкладники у муніципалітеті. На зустрічі з виконуючим обов'язки мера Харкова розповідають про свої побоювання. Будівництво, кажуть, застигло. Перша секція готова на 98%, друга – на 75%, третя – на 12%. Ігор Терехов дав доручення юристам терміново сформувати робочу групу, яка спільно з вкладниками повинна знайти шляхи виходу із ситуації. На неділю тоді збирайтесь. Вырабатывайте просто дорожную карту, какие пути, чтобы им были приемлемы. И по этому пути мы пойдем, или по одному пути, или по другому. Но я понимаю, что, если честно, нам надо включаться очень серьезно, потому что, чтобы люди не оказались вообще у разбитого корыта. Вже зараз спеціалісти стали до детального вивчення питання відносно недобуду, в який вклалися більше 100 харків'ян. Наша задача зі сторони муніципалітету – зробити так, щоб СНЕК почав виконувати перед людьми свої договірні відносини. В рамках роботи даної робочої групи, в місті з пайщиками кооперативу, ми виробили определений алгоритм. Цей алгоритм включає в себе создание нового кооператива, регистрацию недостроя, который находится на земельном участке, на новый кооператив, выделение земли кооперативу и достройку этого дома силами нового кооператива, куда будут входить все члены данного кооператива, все пайщики. Леся Копелюк та Ігор Луханін, Харківське Известія. Главные новости Харькова – Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал, смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.